Привіт! З вами програма для усієї родини. Бабусі, дідуся і для дитини. Влаштовуйтесь зручніше. Сідайте гуртом. Адже на хвилях Полтавської обласної державної телерадіокомпанії «Полтава» ми підготували корисний, пізнавальний 377 випуск дитячого тележурналу «Разом». З чого почати програму? Стільки всього цікавого! Давай спочатку завітаємо до будівлі, яка відома не лише в Полтаві, а й в усій Україні. А це ідея! Ну що, глядач, ти готовий переглянути наш перший сюжет? Та дізнатися, що ж ховається за стінами Полтавського краєзнавчого музею? Тоді увага на екран! Знаєте ви, що наш краєзнавчий музей – перший у всеукраїнському інтернет-рейтингу найкращих пам'яток країни. Цьому будинку більше 100 років. Він є зразком нового українського архітектурного стилю модерн. Музей називається краєзнавчим, тому що там зберігаються унікальні експонати – колекція ґрунтів, рослин, тварин, витвори мистецтва – предмети старовини, національний одяг. Загалом, вся історія нашого краю. Тож, яка вона Полтавщина? Давайте завітаємо до Полтавського краєзнавчого музею і дізнаємося про це. Глядачі, а як ви відпочиваєте влітку? Гуляєте з друзями? Їздите на річку? Граєте у різні ігри? І не забувайте дивитись нашу програму. Ми покажемо вам, як діти відпочивають у таборі «Маяк».
А чи цікаво вам, як в дитячому оздоровчому центрі «Маяк» діти проводять своє дозвілля? Різноманітні ігри, танці, пісні. В таборі «Маяк» точно не засумуєш. Дві команди проходять конкурс «Дерево». Це означає, що вся команда стає на колоду. Кожен повинен пройти певну відстань, тобто помінятись місцями. Це тут виявляється наша згуртованість, тому що ми тримаємо одне одного, ми турбуємося про те, щоб ніхто не впав. Чесно кажучи, думала, що буде простіше, ми вже придумали стратегію, але, на жаль, наша стратегія трішки не вдалася, але я думаю, що наступного разу у нас все вийде. А користь в тому, що ми навчаємося злагодженості, навчаємося згуртованості. Деякі учасники з команди стали на землю, а це недопустимо, тому що вся команда повинна триматися на колоді, і це обов'язково. Сьогодні у таборі «Маяк» усе присвячено добру. Давайте разом з вами творити його. Давайте не цуратися добрих слів. Давайте допомагати тим, хто цього потребує. Давайте жити повноцінно, щоденно, щоб потім не жалкувати. Кожен з нас може запалити маленький вогник добра всередині себе і пронести його крізь своє життя. Саме тут всі діти та вожаті є дуже дружніми. Це моє підтвердження. Подивіться, як проваджають тигренят. Driving in my car, looking for a parking space. There it is, my place. Someone else wins the race. No, I give up. Today is not my day. But then I take a deep breath and say, calm down. When you're about to go crazy, turn around. And feel as fresh as a daisy, just run. Because it's time to go. Have fun and let the whole world know. Chihuahua. Табірна зміна, проєкт «Тигрятко Маяк». І саме учасниками цього проєкту були хлопці із Луганська, із Сєвєродонецька, з Лисичанська. І ми прощалися з ними. Вони зробили для нас багато добра, ми зробили свято добра, щоб воно їм запам'яталося. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним. Знайомтесь, це Джамал. І зараз ми спитаємо, як він потрапив до табору «Маяк» і як він опинився серед танцюристів. Я тут уже другий рік і мені дуже подобається відпочивати в цьому таборі. Який стиль танцю ти танцюєш? Я танцюю стиль танцю брейк-данс. Ми багато тренувалися, у нас кожен вечір було костровое місце, де ми держали свічу і розказували про житом дні, що понравилось і як провели время. Ми виходили за лагерь, і у нас вже була давно протоплена тропа, по якій ми бігали 5 і іноді 10 кілометрів. Для новичків це достатньо важко, але для мене це не дуже було.
Чіуауа. Добро – це вчинки, а вчинки ми повинні розкривати з себе. Добро розтоплює серця людей. Воно світле та тепло, немов сонце. Добро – це багато різних граней, таких як посмішка незнайомої людини, слова підтримки друзів та багато несподіваних сюрпризів, які ми робимо один для одного. Добро – просте єдине слово, але викликає купу думок. Для мене добро – це та сила, яка здатна змінити світ. Чіуауа. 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 О, чіуауа. Чіуауа. Can make you move. Чіуауа. Can you feel the groove? Чіуауа. Can make you dance. Чіуауа. Тема добра, вона повинна бути кожен день. Тому що якщо буде добро, то буде і мир на землі, і свято в душі. До дитячого табору завітали. Що ж робити далі? О, давай? Ні. О, давай? Теж ні. На що гадати? Давай майструвати. Далі рубрика «Від А до Я, майстерня твоя». Спочатку ми відрізаємо трошки пластилину. Потім робимо кружечок. Потім беремо щось гостреньке. Наприклад, я взяла олівець. Робимо такі дві краплинки. Потім ще беремо пластилин. Знову робимо кульку, тільки більше. Тепер робимо найменшу кульку. А зараз робимо заготовки для вух. Для цього нам потрібно два шматка пластилину. Треба зім'яти пластилин і зробити кружечок. Натискаємо пальчиком на кружечки. Тепер треба
треба притиснути вуха до голови. Потім ми носик причіпляємо до голови. Тепер робимо очі. Для цього нам потрібно синій колір і білий. Тепер ми синій колір притискаємо. А зараз ми робимо ніжки та ріжки. Ніжку робити так. Спочатку треба зробити кульку. Потім з цих кульок треба зробити ковбаски. А зараз ми робимо копильця. Нам треба чорний і колір. Ділимо шматочок на 4 частинки. Тепер ми робимо кульки. Тепер ми беремо якийсь предмет, який може зробити заглиблення. З'єднаємо ніжки та копиця. З'єднаємо ніжки та тулок. Тепер ми робимо ріжки. Треба зробити овал. Наостанок робимо хвостик. Хвостик буде чорного кольору. Робимо ковбаску. І робимо ось отак. Після таких потужних сюжетів потрібно підкріпитися. Пропонуємо вам з нами перенестись до кухні ласунчиків. І вони приготують щось смачненьке. Глядачі, готуйте ручки, папірці, щоб записати черговий смачнючий рецептик. Приготувались? Тоді переносимось до рубрики «Ласунчик». Найвеселіші і найдосвідченіші кухарі Полтавщини – Сашка і Маша! Маша, сьогодні ми будемо варити просту річ. А, робити макаронні вироби – дуже просто. Я зараз тобі все розповім. Не робити, а варити. Все рівно, це дуже просто. Макарони, спагеті, вермішелі. Ось такі гарнюні бантики. Ось. Так, ракушки. А мені мама розповідала, що всі макаронні вироби треба варити за інструкцією. Ну і що вказує та інструкція? Інструкція говорить,
що макаронні вироби треба варити не більше 10 годин. Що макаронні вироби треба варити не більше 10 хвилин. Про 10 хвилин я точно не чула, але мої подружки розповідали. Чим довше ти вариш макаронні вироби, тим вони стають гарніші, красивіші і найголовніше – смачніші! Ну що ж, я буду варити свої бантики не більше 10 хвилин. А я буду варити свої ракушки. Скільки захочу, як мені це порадили мої шкільні подруги. Мені не терпиться швидше розпочати процес варіння. Маша, а в яку воду треба кидати ракушки? Холодну чи гарячу? Звичайно ж, в холодну. Маша, інструкція говорить, що макаронні вироби треба варити у гарячій воді. Ой, точно у гарячій. Я все переплутала. Увага! З газовою плитою треба поводитися дуже обережно. Чекаємо, коли наша вода закипить. Зараз час посолити нашу воду. Мені вже набридло чекати. Моя вода вже майже закипіла. Я почну висипати макарони. А я все ж таки дочекаюсь, поки моя вода закипить. Вже пройшло 10 хвилин. Ну, зварилися, а в мене вийде найгірше. Варіся, варіся, ставкуся, дівчинка Саші. Поки Маша доварює свої ракушки, я буду зливати свої бантики. Зливай, але в мене будуть кращі. А ще ми додаємо трішки олії. Бачиш, Маша, нічого не розвалилося. Все красиве і, сподіваюся, смачне. Маша, а як там твої ракушки? Забула про них! З тобою! А куди поділися мої ракушки? Мої гарненькі ракушки! Треба було більше слухати своїх подруг. Тепер я розумію, це їсти неможливо. Ти, Сашко, був правий. Що ж, пішли прикрашати мої бантики, наші бантики сиром. І забитими! Смаку, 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 так. Смачного! Майстрували, готували. І в музеї побували, і у табір завітали. Настав час завершувати 377-й випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом». Бувайте і не забувайте наше гасло. Ми лише тоді час варті, коли ми разом. Ми дружні і сильні, коли ми гуртом. Бо нас поєднала програма «Разом». Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі. Працюють дорослі і діти на Алтаві. У поєднанні гарний результат.
вас тепло засвітимо екран. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Надійно з'єднало нас слово разом. Ми не поодинці, ми всюди гуртом. Рука у руці, ми навчились дружити. Сьогодні без Полтави не можемо жити. Для вас